Сумах повним ходом йде ремонт доріг. Роботи ведуться по різних районах міста. Завершили латати вулицю Петропавлівської Сумської артбригади. Нині ведуться роботи по проспекту Свободи. Паралельно на перехресті біля Романтики і по проспекту Михайла Лушпи. Головний інженер комунального підприємства «Шляхрембуд» одразу наголошує, ремонти виключно поточні. На даний вид робіт, згідно тендеру, передбачено біля 15 мільйонів гривень, якщо у квадратних метрах – біля 9,5 тисяч метрів квадратних. Паралельно також ведуться роботи з ліквідації ямковості струменевим способом. На даний час вони проводяться по проспекту Перемоги та по вулиці Косівщинська. На цей вид ліквідації ямковості передбачено тендером десь біля 6 мільйонів гривень. Капітально взагалі не передбачено. Потрібно витрачати кошти на дороги під час війни чи взагалі не потрібно – це питання в постійних дискусіях. І оскільки міський бюджет – це кошти громади, варто почути, що говорять сумчани. Нові магістралі, я думаю, зараз не на часі. Ямковий ремонт якісний зробили і добре. Але взагалі нічого не робити тут не можна, бо є вулиці, по яких взагалі краще не їздити. Вже машини вже до того добили, ми вже б'ємо машини, хоч вони служебні, але у нас свої, треба ж людей вчити. І так же саме всі, летить, останавлюється, непонятно, то що яма. Для капітальних нема, хоча б полатали. Нам на нас зараз мир, а то і дорога буде. 50 на 50, вроді би не на часі, внутрі дуже погані дороги треба, так що, щоб конкретно сказати, що не треба, теж не можу, бо є такі райони, де зовсім геть дуже погані дороги. І треба облаштовувати трошки. У нас сумна зараз ситуація в Україні, так що. Але потрошки. Потрошки треба. Дивіться, ми ж облаштовуємо город і вирощуємо квіти, і газони садом. Ми живемо, Україна буде цвісти і працювати. Отже, поки що так і буде, ремонтуватимуть ділянки доріг, де кричуща потреба і переважно, де рухається громадський транспорт. Згідно календарного графіку, роботи з застосуванням гарячого асфальтобетону повинні закінчитися до кінця червня. Ліквідація ямковості струменевим способом десь до кінця серпня місяця. В подальшому будуть довиділятися фінанси. Якщо будуть довиділятися, будемо продовжувати роботу. Шляхрембудівці говорять, обстежили всі дороги в обласному центрі, про всі ділянки, які потребують того чи іншого ремонту, знають і будуть впритул займатися дорогами, коли прийде відповідний час, а з ним і фінансування.